У будинках на Соборній і провулку Терезова у Сумах мешканці до сьогодні без тепла. Патрульні затримали водія, який, за версією слідства, збив 24-річну жінку на Героїв Крут. Жіноча консультація на Парковій у Сумах переїхала. Вітаю на Суспільному. Як минув перший день тижня? Далі у випуску. У трьох будинках по вулиці Соборній та одному у провулку Терезова у Сумах немає опалення. Причина – порив на мережах, до яких не можуть дістатись комунальні служби. Про це сьогодні мешканці будинків сказали в міській раді. Історичний центр Сум, вулиця Соборна, 42. За словами мешканки будинку Валентини, їхня родина змушена вмикати обігрівачі. У нас маленька дитинка 4 місяці, у нас то ми підігріваємо, то у нас уже 17. І то пойміть, 4 місяці дитину розкутати і закутати при такій температурі це... А чим грітись? Ну чим? Калоріферами всякими масляними. Виходимо, відключаємо, тому що страшно оставляти. Заходимо у холодну хату, починаємо нагрівати. У її сусідів у квартирах 8 градусів тепла, каже жінка. Усього тут 24 квартири. Нас посилали теплоенерго до ЖЕКу, ЖЕКу до теплоенерго. Ніхто нам офіційно нічого не казав. Нам кожен день обіцяли включити опалення. І тільки тиждень тому ми з'ясували, що вони кажуть, що ми не можемо нічого зробити. Порив комунальники виявили поруч, на Соборній, 44. Порив локально був визначений вже півтора тижня, де він точно знаходиться. Тепломережа, яка прорвала, знаходиться під кафе Дубаї. Вхід туди заборонений, тому що це приватна власність. Поміняти можливості не було, поки комісійно не зібрались усі. За словами Євгена Скоробагацького, власник іноземець, нині не в Україні. З ним говорив заступник міського голови. Я особисто телефонував і власнику, і підряднику. Вони запевнили, що підрядник замовив матеріали, вони приїжджають в середу і роботи почнуться з середи. Дати тепло в оселі планують 21 листопада, сказав Олександр Журба. Нагадаю, опалювальний сезон у житловому секторі Сум почався 25 жовтня. Ігор Стрільцов, Олександр Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. За нормами закону про житлово-комунальні послуги, згідно статті 29 цього закону, споживачі зобов'язані забезпечувати представникам обслуговуючих організацій доступ до свого житла для ліквідації аварій цілодобово. Патрульні поліцейські затримали водія, який, за версією слідства, учора збив 24-річну жінку, яка переходила дорогу. Аварія сталася близько 19 години біля будинку 54 на вулиці Героїв Крут. Унаслідок травм жінка померла в лікарні. Водієм виявився 39-річний охтирчанин. Чого ви тікали? Я не за рулем. Хто за рулем був? Він був за рулем? Я казав, встановлюся. Понятно. А потім що зробили? Поїхали. А машину де оставили? Це я не знаю. А ви з ними були? Ну, після того, як ви в місті втекли, потім далі куди ви їхали? А де ви бросили її? І куди ви бросили, а потім що робили? Вийшли на таксі. Через 2 години автомобіль було виявлено на території ЧРЗ. Він мав механічне пошкодження, але на місці водія виявлено не було. Близько 1:20 на дорожній станції патрульної поліції, яка знаходиться в селі Климентово, було зупинено транспортний засіб, а саме таксі. В транспортному засобі знаходилось 3 осіб, схожих з орієнтуванню. Дані чоловіки знаходились з явними ознаками алкогольного сп'яніння. При перевірці документів було виявлено, що один із чоловіків нещодавно керував даним транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу. Наразі вирішується питання про оголошення підозри затриманому. Про це повідомив начальник Сумського міського відділу поліції Павло Карабута. Жіночу консультацію номер 3 на вулиці Паркова закрила. Пацієнтів і лікарів перевели до міського пологового будинку на Троїцьку. Сумчанка Людмила Кудіна сьогодні вперше прийшла до жіночої консультації, що на вулиці Парковій. Усередину вона не потрапила, двері зачинені. Травилась, звісно, в районі басу.
Подобалось, звичайно, на басах, але ніяк не тут, і тим паче на Троїцькій. Ви ж розумієте, це центр міста. Всі мешканці цього району відносилися на баси. Усе життя вона там була. Те, що її перенесли сюди, незручно, а на Троїцьку ще незручніше. Мені сьогодні на роботу, а я повинна їхати на Троїцьку. Полдня на Троїцькій. На дверях консультації висить об'ява «Поліклініка приїхала на Троїцьку у міський пологовий будинок». До цього тут обслуговували понад 30 тисяч жінок, говорить заступник мера Сум Степан Пак, який на момент відкриття консультації курував медицину. Міський голова Оксана Миколаївна Лисенко і я піднімали неодноразово питання і запитували виконуючого обов'язки начальника відділу охорони здоров'я, чи є управлінські рішення щодо закриття даної жіночої консультації або переведення її в інше приміщення, на що сказали, що управлінських рішень прийнято не було. Жіночої консультації номер 3 фактично нема, хоча юридично вона, в принципі, мала би бути на Парковій 1. Зараз у міському пологовому будинку працює 2 жіночі консультації. Тут обслуговують близько 100 тисяч жінок. Обслуговувати надалі в межах цієї реформи медичної, яка вже йде на нас, це дуже дорого, по-перше. По-друге, як аналіз проведеної роботи нам показав, що пацієнтів там мало. І нам, як вам об'яснити, це не дуже зручно держати таку велику консультацію. Ми не маємо змоги поставити там апарат УЗІ, у нас його немає. На зараз працює лише 2 апарати, на велику таку консультацію лише 2 апарати УЗІ. Розчоти, аналіз і звіти показують, що це треба робити. Для того, щоб там здати аналізи, щодня їздить туди швидка, наш транспорт забирає аналізи. Тобто це ж все фінанси. У міському відділі охорони здоров'я закриття жіночої консультації не коментують. Працює комісія, яка має розібратися, що більш доцільно. Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. До 2017 року жіноча консультація номер 3 працювала в Сумському обласному пологовому будинку. Через зміни, які відбулись у бюджетному кодексі, її перевели на Паркову та утримували з міського бюджету. Розташували консультацію у житловому будинку за період з 2015 по 2018 роки на ремонт приміщення витратили майже 850 тисяч гривень. Таку суму назвали у відділі охорони здоров'я. Скільки грошей вклали в обладнання, ми ще дізнаємося. Обвинуваченому у вбивстві водія таксі продовжили запобіжний захід. Це тримання під вартою без можливості внесення застави до 16 січня наступного року. Обвинувачуваний знаходиться у Сумському СІЗО. На засіданні, як вказано у попередніх рішеннях суду, через стан здоров'я його не привозять. Спілкування відбувається через Skype. Сьогодні прокурор клопотав про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Адвокати обвинуваченого просили змінити його на більш м'який у вигляді домашнього арешту. Сторона державного обвинувачення формально виклала обставини, яка вона переносить із клопотання в клопотання. На сьогоднішній день ризики не збільшились, вони не існують як такі, то передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Тому я вважаю дане клопотання безпідставним. На тому вашу честь я прошу задоволення даного клопотання відмовити і обрати більш м'які запобіжні заходи. Враховуючи те, що судовий розгляд на даний час завершити неможливо, через який триває допит свідків, застосувати запобіжний захід інший, ніж тримання під вартою, я вважаю неможливим. Будь-яких даних про зменшення відсутніх встановлених під час обрання такого запобіжного заходу ризиків, передбачених статтею 177 КПК України, або підстав для застосування стосовно обвинуваченого більш м'якого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, в судовому засіданні не встановлено. Наступне судове засідання призначено на 25 листопада. Тоді мають допитувати засекреченого свідка. Обвинувачуваного мають із СІЗО доправити до суду. Нагадаю, подія трапилась 28 травня минулого року, близько 22 години по вулиці Петропавлівській у Сумах. За версією слідства, обвинувачуваний під час суперечки вдарив сокирою водія служби таксі і втік з місця події. За кілька днів його затримали у Донецькій області. У результаті конфлікту 60-річний чоловік від отриманих травм голови помер у лікарні тієї ж ночі.
В Омані стартував Оман-марафон. 165 кілометрів за 6 днів мають подолати спортсмени. У суботу на першому етапі спортсмени долали 20 кілометрів. Охтарчанин Євген Глива на етапі показав третій час. За шостим часом на фініші був Іван Глива. Другий етап ультрамарафону складав 25 кілометрів. Євген Глива знову був на фініші третім, Іван Глива фінішував четвертим. У загальному заліку після двох етапів Євген йде на третьому місці, Іван – на четвертому. На цьому я завершую випуск. Більше завжди зможете знайти на нашому сайті або в соцмережах. І до зустрічі на Суспільному. Хай щастить!